все було, як єм був за воду, за пінязім купив, без пінязи продав. Як єм був засяганом, то был ем си паном, а то коло збруча, біда мі до... Низько знаходимося у вариші Криниця, Польща, вариш Лемківський, вариш, де віками проживають Карпато-русини. І у цьому прекрасному нашому варишові як не переговорити з чоловіком легенду, якого знає кожен русинський активіст у світі, то пан Трухановський. Добрий день, слава Ісусу Христу. Слава Ісусу, слава навіки, добрий день. То мав можливість і честь низько з вами мало побесідувати. Почнемо з того, що я би хотів попросити вас повісти, коли почалася ваша активна діяльність, бо русином ви були і лемком з рождення, але написання прози, написання віршів, десь то мало щось зачинати. То ж дуже давно почалося. Пишу від дитинства стихи, а й не лише стихи. А публікую від 71-го року. Ну то ж акуратно тепер 50 літ минуло. Ну але тоді ми ще не мали нашого лемківського, русинського свого. Були ми в підземелі. Аж від 89-го року можна було дещо робити. Хоч і перед тим робили ми дуже акцій, лемківські ватри ми почали організувати від 1983 року, де приходило, на перший було 800 людей, на другому 2000, а на третій вже 5000 людей. І так розрослася імпреза, була то така імпреза велелюдна. Приїжджали наші лемки здалека, там, де були вигнані в 47 році. І так їм попередив також, бо дуже важливим діянням було ансамбль пісні і танця Лемковина. Мій брат Ярослав його заложив в 69-му році. Вона була така ансамблем інституціям. Там вчилося язика і культури, дбалося о те, щоб акуратно було то таке патріотичне виховання. Переїздили ми з ним дуже світа тут по нашому краю, а і на Словаччині, в Україні ми були, а передусім в Америці ми були цілий місяць. Також голосили ми наше лемківство русинського по світі досить давно. Ну а таке міцне діяння ще почало від 89-го року. Все-таки з нами. І не лише в нас все тут почало. Тоді ми почали видавати, що się dało. Z tym, що мали ми свою організацію, можу повісти перше від всіх русинів, окрім, очевидно, Сербії, Хорвації, колись Югославії. Вони мали, можу повісти, от все. Але тут решту нашої держави, Польща, Словакія, Україна від 89-го року, Україна також пізніше.
Гей. І в 89-му почалося, але до пару років то ми робили, так би повісти, без жодних дотацій на свій кошт. Лем серцем, умом і руками своїми. Ну, як і всякде, коли починалася наша русинська ідея, возрождалася, правильно повісти, у постсовєтських державах, ясно, що починалося все з ентузіазму, то потім вже мало пізніше держави почали допомагати. Раз ми говоримо за той час, я пам'ятаю, що у 1993 році пройшов другий конгрес світовий якраз у Польщі, у Криниці. Hej, my go organizowali i można powiedzieć, że z powodzeniem organizowali, choć wtedy my jeszcze akurat w 1992 roku tak jeszcze nie mieli takich dotacji, jak byśmy chcieli. To znaczy, nie było finansowych możliwości wielkich, ale ja думаю, że Конгрес наш перший, а другий світовий загалом вийшов файно, було дуже люди, навіть більше не лише делегатів, а приїхали, були і наші лемки з Америки, так на свою руку, з Німеччини були люди, окрім тих швидких делегацій, які були скликане Світовим конгресом Русинів. Але я думаю, що 8-й конгрес już był taki w nas wielki. To był 8 światowy, a drugi w nas, w Krynicy, w 2005 roku. Скоро, 9, 10, 11, 12 числа септембра, буде третій в Польщі, у Криниці, третій по счету, 16-й світовий конгрес русинів. Як іде підготовка, що повісте про локацію, де буде проходити? To dryg je ciężki, zresztą ciężki nie tylko w nas, a i po całym świecie przez to epidemię. Ale miał być kongres zorganizowany w maju, ale nie można było to zorganizować, aż teraz. I cały czas się boimy, żeby nie przyszło akurat dasz to takie, że i to trzeba będzie odklikać, ale wierzymy, że nie już. Bo powiadają, że przyjdzie następna fala i tak dalej, no ale wierzymy, że spełni się. Tak w innym miejscu w Krynicy, ale w innym miejscu, do którego ste przywykli, jak ste chodzili na kongresy, na biennale, międzynarodne biennale kultury. Będziemy go organizować w prekrasnym domie, starym, historycznym domie krynickim, stary dom, po polsku stary dom. Na tym, na tej promenadzie, jak nazywają tu w nas w Polsce, jakby się poźwidować, jak to chciał to D, no to trzeba pytać i od one tak i od stary dom po polsku. To jest прекрасna budowa i w seredinie дуже гарно, bardzo ładnie. Думав, że będziemy zadowoleni. Wszystkie będą zakwaterowane też takiej w jednym miejscu, ponad 100 ludzi będzie w tym starym domie i також інше, ще так де інде. Także буде в jednym miejscu. Готується якась концертна програма польських лемків? Tu буде в нас скромненька програма. Коли ходить до програми, ми думали організувати, спочатку був такий план, що будемо разом організувати з Ruską Bursą konцерт.
Ale wyszło tak, że organizujemy окремо. W Gorlicach буде koncert, можна повісти більший. Choćby через то, że виступить Пульс Пряшівський і буде на місці головному міста, на ринку, як в нас говорило, на отвореному місці. І виступить теж наш ансамблівської бурси, бо як 30-ліття бурси, то ансамблівської бурси виступить. Także думаю, а в нас буде скромніший програм. Теж виступить наша тарочка і солісти також. Між іншими буде наш гушляр, професіоналіста, артиста доброї води, котрий грає по цілому світі на концертах на скрипці, на Сполонківську на гушлах. No jasno, i znajmy, że wy już powiedzieli, że zacznie się to dwie niezależne akcje, jak się gotowali, bo маєте i 30 To буде в четвер, Так. Руської бурси, 30-ліття. А в нас в п'ятницю о 10-й годині все зачне. Рано. Добре, і говорячи з вами, не можу не зазвідати ваш рецепт ваших прекрасних років. А я знаю, чи прекрасно, ну, я się тішу, że дожив до 74 років, хоч колись і на 60 на родинини прийшли до мене з Словації і мені желали з нагоди 80-х. Так, найби час сповнило, то вони мені желали на 60. Я думав, що всі карпаторусини Подкарпаття і цілого світу присоединяться до того, щоб йому поблагожелали вам, а всемогущий Бог, а ми тут стоїмо коло церкви, дасть вам і дальші роки, не будемо говорити кілько, але дальші роки у здоров'ю, у мирові, і най вас Всевишній благословить. Дякую, що сте знайшли час. No i ja dziękuję, zdrowiu wszystkich rodzin. Od zachodu studін, вітер od полудня. Був там передновок od січня до грудня.